Склали не без форс-мажорів. На Кіровоградщині завершилась основна сесія національного мультипредметного тесту. Тривала вона з 7 по 20 червня. Цьогоріч на Кіровоградщині зареєструвалися на тестування майже 6700 учасників, зокрема й четверо осіб з інвалідністю. Для проведення НМТ в області розгорнули 27 тимчасово-екзаменаційних центрів. Пункти тестування для українських біженців облаштували і за кордоном у 32 державах світу. За регламентом тест тривав 180 хвилин. Учасники складали три предмети – українську мову та літературу, математику і ще один на вибір. В обласному департаменті освіти і науки розповіли, 4 рази мультипредметний тест доводилось переривати через повітряні тривоги. Також зникала електрика і траплялися перебої в роботі системи тестування. А одного із учасників комісія відсторонила від тесту, бо той списував. Зазначу, додаткова сесія національного мультипредметного тесту в Україні проходитиме з 11 по 24 липня. 20.06 відбувся збій у системі тестування по всій Україні, плюс повітряна тривога. І тому окремі учасники не змогли вчасно зайти до програми тестування. Додано було час. Окремих учасників не збереглися відповіді, перевіряли через комп'ютер старшого інструктора та зберігали відповідь. Під час тривоги, коли учасники знаходились в укриттях, не зупинявся час на комп'ютері. І після закінчення тривалого тривоги не завантажилась програма із-за одночасного входу учасників.